команда Черкаської обласної організації Товариства Червоного Хреста України взяла участь в масштабних дводенних навчаннях, повідомляють на своїй сторінці червонохрестівці. Ситуація в Умані, котра довела, наскільки важлива командна робота та вміння взаємодіяти всім службам. Навчання проходили як в день, так і в нічний час. Значну увагу в ході навчань було приділено взаємодії різних служб, які зазвичай залучаються для робіт на місці надзвичайних ситуацій. ДСНС, поліція, служба медичних катастроф, Червоний Хрест України, представники інших служб екстреного виклику напрацювали в ході навчань найбільш ефективний алгоритм взаємодії. Навчання дозволили усім учасникам не лише напрацювати новітні алгоритми дій, а й вдосконалити власні методи та способи реагування на наслідки надзвичайних подій. Розроблена програма навчань дозволила усім запрошеним в умовах максимально наближеним до реальних відпрацювати і індивідуальні дії, і попрацювати в складі зведених ланок.